Адміністрація повідомляє, що приміщення, якого продовжена розмова, зберігаючи спокій, спуститися по сходових вікнах на перший поверх та вийти на вулицю. Це показова перевірка системи оповіщення у торгувально-розважальному центрі Хмельницького. Її ввімкнули спеціально для рятувальників, які навідалися в розважальний заклад. Після такого повідомлення тут відчиняються автоматизовані вхідні двері та зупиняється ескалатор. Сигнал про ймовірну пожежу надходить у диспетчерську після спрацювання датчиків протипожежної системи. Їх у торгувальному центрі близько тисячі, розповідає головний енергетик закладу Віталій Мокрота. Все має працювати без втручання працівників. Якщо спрацьовує більше, ніж двох датчиків, так запрограмовано. Значить, запускається димовидалення, плюс якщо в зоні, допустимо, другого поверху у нас є протипожежна штора, яка опускається і відсікає приміщення на зони, щоб не було розповсюдження пожежі. Так? Плюс, знову ж таки, можна аналізувати, в якому стані насос, насосна, як ми бачили, і підпір повітря. По периметру цього закладу є 16 аварійних виходів. Головний енергетик запевняє, всі вони відкриті. Та ми таки натрапили на один під замком. Зараз зачинено. На ключі в охорони знаходяться, в диспетчері знаходяться, який круглосуточно. Чотиризальний кінотеатр надзвичайники називають найнебезпечнішим об'єктом через велике скупчення людей. У цьому кінозалі двері не зачиняють, каже менеджер зміни Сергій Щудло. Окрім цього, їх можна легко вибити. Двері спеціальні, які діють на вибивання. Тобто там м'які сердечники, вони відкриваються з легкого поштовху. На кожний зал два додаткових евак-виходу, не рахуючи центральний. Тобто в загальній сумі виходить 8 виходів на всі 4 зали. Перевірили надзвичайники систему зовнішнього протипожежного водопостачання. Навколо торговельного центру гідранти в робочому стані, зазначив начальник Хмельницького міського управління. Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Руслан Дадашов, як і система протипожежної безпеки. Це пожежна сигналізація, уповіщування та управління евакуації людей, протипожежна штора, система водяного пожежогасіння, система димовидалення. Все воно в комплексі спрацювало і працює. А от під час попередньої перевірки у цьому торговельному центрі, яка відбулася у листопаді минулого року, порушення таки були. За словами Руслана Дадашова, деякі підприємці, які винаймають тут приміщення, залишали легкозаймисті предмети на шляху до аварійного виходу. Наразі, переконує, ці порушення ліквідовано. Надія Драганчук, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр.